інституту, які в мене були. Я вже отримала диплом. Це я вам показала свій інститут, в якому я вчилася 5 років. До речі, саме зараз проходить вступна кампанія. Пам'ятаю, як 5 років назад я була відносила сюди документи і вчилася. Ось такий сьогодні день, літо, вкрай жарко. І я вдома. Також найближчим часом плануємо їхати в Карпати, планую знімати влог із Карпатів. Саме зараз я йду по місті Луцьку, покажу вам основну центральну площу. Ну і це, власне, все. Надіюсь, вам подобаються такі подорожуючі короткі ролики. Я купила. Найперше хотіла би вам показати ось такий блокнот. Він мені дуже і дуже сподобався. До речі, він був дуже недорогий, 23 гривні я заплатила. І він, якщо я не помиляюся, він на 160 сторінок. Ось такий блокнотик. Мені дуже він сподобався. Всередині не самі якісні сторінки, він в клітинку, такі вони, скажімо, середньої якості. Також взяла ось таку дівчачу рожеву ручку, дуже мені сподобалося. І основне, що мені сподобалося саме більше, що хотіла би вам показати, я взяла ось такі резиночки. Це резинка, щоб витирати олівець, тістечка. Одну в формі бананчиків. І одну в формі арахісу. Хочеш там метелика злопати? Де він, там ще не літає? Ну, давай подивимося. Що?
хочу також вам показати свій лак розчарування. Це лак від Флормар у відтінку 12. Поміняла я воду в акваріумі і хотіла вам показати, як виглядає мій акваріум. Я більше люблю прісноводні акваріуми, оскільки тут можна садити рослинки. Як ви бачите, у мене серед рослинок лише три. Це ось така довга рослинка, правда, я не знаю, як вона називається. Також ось така темно-зелена рослинка з такими круглими невеличкими листочками – кладофора. Вона, звичайно, більше підходить для холодноводних акваріумів, але мені вона дуже і дуже подобається. Равликів в моєму акваріумі нема. Сомики, звичайно, постаралися. Найбільша рибка – це ось такий сомик. Він в мене дуже-дуже величезний. Насправді, він інколи в мене міняє колір, стає трішки світліший, такий практично білий, або зовсім-зовсім чорний. Не знаю, з чим це пов'язано, ну, але є в нього така особливість. Також є два ось таких крапчастих сомика. Вони мені також дуже-дуже подобаються. Вони дуже активні. Один із них і другий. Ці сомики неймовірно класні. На жаль, не видно їх так добре. Також в мене ще живе третій сомик. Ось такий полосатий сомик. Він похожий на сомик Beeline. Насправді він видає дуже дивні звуки. Я його, коли виловлювала з акваріума, він видавав такі звуки, як би, скажімо, такі як звуки короткого замикання, отак як ток проходить. Скажімо, я так злякалася, власне, тепер боюся рибок. Коли беру в сачок, боюся прикривати сачок рукою, оскільки я боюся цих дивних звуків. Також коло цього полосатого сомика ви бачите такий довгий сомик, такий в'юноподібний сомик. Він, скажімо, такий простенький, однокольорний, єдина його особливість, скажімо, те, що він такий, не форма його, він не такий, як всі, він, скажімо, такий, як в'юн. І ще одна рибка в моєму акваріумі – це ось така мраморна гурамі. Це вже не сомик, це єдина рибка, яка на даний час в мене плаває зверху в акваріумі. Всі решта, як ви бачите, вони плавають на дні в самому акваріумі, скажімо, звичайному. Бо зараз вони на даний час всі на дні. Але коли їх переміщаєш в акваріум, це гурамі поки що єдина рибка, яка, скажімо, живе всередині, в середньому шарі води або в верхньому. Всі решта плавають по дну. І ще я вам покажу, чим я годую своїх рибок. Сухим змішаним кормом. Змішую я його сама. В даному випадку я купляю ось такі кріспи. Це для рибок, які плавають зверху. Таких як гурамі, півники, скалярії і інші. Скажімо, ось такі величезні кріспи. Також тут, як ви бачите, є ось такі гранули. Це для сомиків я купляю. І також тут є ось такі ще дрібні гранули. Такі малесенькі. Ці малесенькі дрібні гранули, скажімо, для менших сомиків. Ну, якщо видно, тут є ще ось такі дрібнесенькі гранули коричневі. Це я перемішала три види корму. Також додатково я ще сюди досипаю ось такі дуже і дуже великі гранули. Це для величезного сомика, оцього мого самого найбільшого. Ну і інші сомики вже, власне, вони підросли, вони також їх їдять. Як ви бачите, цей корм, він такий різнокольоровий. Тут є і зелені гранули, і червоні, і жовті. Власне, це універсальні, скажімо, такі великі гранули. Вони дуже хороші, єдине, що кидати їх треба небагато, оскільки
вони дуже, скажімо, портять воду. Також я ще четвертим кормом сюди досипаю корм для півника, для, скажімо, моєї улюбленої рибки в цілому акваріумі, якої на даний час немає в моєму акваріумі. Це ось ця рибка, от, власне, вона тут зображена. Я також досипаю трішки туди. Цей корм, скажімо, похожий на... для півника на ось такі, скажімо, кріспи, але тим не менше я все одно ще докупляю такий, ну, щоб, напевне, мій півник отримував саме такий корм, як йому потрібно. Ось, власне, оці гранули, скажімо, такі середні, що ось тут були, оці такі більші коричневі гранулки, це вони продаються в ось такому пакетику. Також я вже докупила ще порцію нового сухого корму. Це, скажімо, ось такий аквавіт. Тут є додані мікроелементи, також дафнія. Ну, я думаю, кожен акваріуміст знає, що таке дафнія. Також я завжди, практично завжди купляю акваколор. Не знаю, наскільки дієвий цей корм, щоб він додавав інтенсивності, яскравості рибкам, ну, але тим не менше я купляю, їм подобається, ну і думаю, а вдруг. І також я ще купила ось такий аквабаланс. Це для всеїдних риб. Ну, власне, ось такі корми. Вони також, я їх буду підмішувати потрошечка до, скажімо, оцього змішаного корму. Ну і, звичайно, я, оскільки в мене зараз дуже багато сомиків, ще щось докуплю для саменьких сомиків.